1 мільйон за 1 місяць. Донать на РЕП для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. 4 хвилини по 11:00 триває прямий спеціальний ефір на Радіо НВ. Друзі, дякую за те, що чуєте нас в класичному FM-форматі, так само і тим, хто спостерігає за нами в інтернеті, а ця остання категорія, ця друга категорія, мали можливість зауважити, що якось так ясніше у мене в тлі стало, дали світло. Ненадовго, можливо, але таки дали, і це позитивний момент. Використовуємо струм раціонально. Поговорили в попередній годині про те, яка перспектива, як це все буде виглядати найближчим часом, до чого нам з вами готуватися. Ну, а у поточній годині оцінимо ситуацію на фронті. Ну, але, звичайно, почнемо з обстрілів, які другий день поспіль росіяни здійснюють по території України, другу ніч поспіль, та бути коректнішим. Це і дрони, і ракети. Київ готує відповідь, так заявляє президент Зеленський. От про це поговоримо за мить. Ну, а за 25 хвилин запланована ще одна тема. Значна кількість особового складу і техніки Збройних сил Білорусі біля кордону з Україною. Так виглядають військові вишколи. МЗС у Києві попереджає про наслідки в разі порушення кордону, в разі порушення межі. Про це говоритимемо хвилин за 25, як я вже сказав. Просто зараз із нами на зв'язок виходить Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт. Мої вітання, доброго дня. Доброго дня. Напередодні з'являлися певні припущення про те, що ця ніч теж буде неспокійною, про те, що росіяни готують черговий обстріл. Зрештою, так і сталося. Ну, але, бачите, тут дуже обережно до цього треба ставитись. Чи можна взагалі будувати, бодай, якісь припущення, чи це просто там комусь вдалося вгадати? Наскільки ми можемо орієнтуватися, моніторити, розуміти періодичність і характер цих обстрілів? Ну, щоб давати такий прогноз, коли буде обстріл, ну, треба мати дуже глибокий інсайт військове керівництво Росії. Ну, по-перше, треба, от, давайте порівняємо два обстріла, попередній і ось цей поточний. Там загально було, ну, ще точної інформації немає, там більше 100 засобів було збите, але більшість з них це були шахеди. І там приблизно до 20 штук це були ракети, з яких 3 було балістичних, 3 чи 4, здається, балістичних ракет. Тобто масштаб обстрілу в рази менше, загроза в рази менше. Ну, тобто перший обстріл, в ньому було близько 100 шахедів і 136 ракет. Найбільшу небезпеку несуть саме ракети, ну, бо вони несуть величезну боєголовку. Там від 50 кілограм вони можуть нести до 450 кілограм вибухівки. Ну, верніше, боєголовки вибухівки та менше. І цей обстріл, він став по кількості набагато менше, а і по рівню загрози він став набагато менше. Як готуються ці обстріли? От якщо казати про що треба зробити для того, щоб на аеродром привезти декілька десятків ракет, зарядити ці ракети, ну, підготувати літаки, зарядити в ці літаки, підготувати маршрути цих ракет, ну, це такий величезний труд, підготовка тих, хто це все діло робить. І, ну, так, дуже оптимістично, це треба декілька тижнів підготовки логістичної, програмування цих ракет, підготовки літаків, обслуговування літаків, ну, тому що в них величезні проблеми з ресурсами цих літаків. Ну, тобто, зробити це швидко, ну, практично нереально. Для того, щоб дати прогноз, ну, треба знати, де, на яких складах знаходяться ці шахеди, якими маршрутами вони пересуваються і так далі. Тому це, ну, скажімо так, цей прогноз, що там буде завтра чи буде післязавтра, ну, навіть організації рівня ГУР, я впевнений, що дати не можуть. Так, ну, але в кожному разі треба бути готовим. Бачите, я думаю, це золотий алгоритм, золота формула в воєнні часи. Розуміємо, що якоїсь логіки, якоїсь певної там періодичності чи сталості календарної в цьому сенсі у росіян немає бути, не може. Атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури. Ми от в попередній частині говорили з експертом профільним, та щодо наслідків для цивільних, для міст, для бізнесу, так само. З точки зору військової, ось ці атаки і те, скільки росіяни на це витрачають, я там цифру зустрічав, понад мільярд доларів, та, якщо про вчорашню атаку говорити, чи воно їм оплачується з точки зору ситуації воєнної, з точки зору фронту?
З точки зору фронту, ці удари не несуть будь-якої загрози для військової інфраструктури, як це не дивно звучить. Чому так? Тому що військова інфраструктура в більшості випадків живиться з дизель-генераторів. Ну, тобто вони, звісно, використовують мережу, але вони на 100% готові для того, що у них мережі не буде. Для них це абсолютно нормальна ситуація, коли немає електроенергії. У них є запаси цього дизеля-генератора, у них є свої заправки, вони не залежать від цивільної системи автозаправок та зберігання палива та всього іншого. У них свої власні автозаправники, які возять це паливо, знов-таки не залежать від цивільної інфраструктури. Тобто ці удари, вони спрямовані не по військовим об'єктам абсолютно. Я вже згадував реакцію Володимира Зеленського. Напередодні він опублікував, по-перше, відеозапис. Була теж комунікація, ну, скажімо, в письмовій формі про те, що Україна готує відповідь, реакцію на ось цей змасований обстріл, на атаку по енергетичній інфраструктурі України. Якою може бути ця відповідь? І чи правильно я розумію, що про відповідь дзеркальну говорити не доводиться? З кількох позиції. Ну, бо, по-перше, Україна не здійснює, не порушує, інакше скажу, не порушує правил ведення війни, а відтак не нищить цивільну інфраструктуру. І це одна з ключових причин, чому ця відповідь в разі якщо, або коли вона буде, вона не буде виглядати так само. Ну, про яку відповідь ми можемо казати? Ну, по-перше, це повинні бути удари вглиб території Росії. Тобто, по прикордонню ми і так наносимо удари там, де знаходяться безпосередні військові об'єкти. Для того, щоб цей удар був симетричний, для того, щоб ворог відчув на собі дійсно серйозний вплив, це може бути удар виключно по об'єктам нафтопереробки. Ну, ті самі НПЗ, які у ворога страждають. Ну, от у них днями вибухнув цей НПЗ в Омську, це 2600 кілометрів від кордону з Україною. Ну і будь-яких повідомлень офіційних, неофіційних, що це були дрони, немає, і що там є якийсь вплив України на це, немає, але він може бути. Наразі постраждало приблизно 25% нафтопереробних заводів Росії. Від цього безпосередньо страждає армія. Ну чому так? Тому що армія їсть просто величезну кількість в першу чергу дізеля, в другу чергу авіаційного газу та бензину. Ну, там інші різні паливомастильні також засоби використовуються. Тому більш ніж впевнений, що це будуть удари по нафтопереробним заводам. По яким саме, де саме, ну, сказати дуже важко. Вдруге, що може бути, це може бути паливні бази. Ну, тому що вони мають величезну площу. Ну, от як в Ростові це сталося, коли вона там декілька днів горіла, до речі, догоріла чи не догоріла, поки що не дуже зрозуміло. І де може згоріти величезна кількість, знов-таки, цих паливомастильних матеріалів, які використовуються в першу чергу на війні. Тому дивимося, сподіваємося. Ну, днями був анонсований цей новий дрон «Паляниця» з дальністю 600-700 кілометрів. Можливо, він буде використовуватися, можливо, якийсь інший дрон чи інші якісь засоби для нанесення ударів. Це питання часу, звичайно, і тут, я думаю, просто варто дочекатися, стане все зрозуміло. Якщо є така заява, ну, то, певно, мають бути і дії. Ситуація на фронті, давайте з неї почнемо. Якось так останнім часом склалася така традиція починати з Курської області. Я думаю, варто все ж таки почати зі сходу України, з Покровського напрямку, ну, бо там дуже гаряче. Власне, що там змінилося за добу і активність росіян, чи вона спала? Активність росіян не спала, вони продовжують тиск, ну, тобто кількість атак, ну, приблизно така сама. Кількість ударів керованими авіаційними бомбами, на жаль, не падає. Ну, вона зменшилась після масованих ударів по російським аеродромам, просіла десь відсотків приблизно на 15-20, і на цьому рівні тримається. Тобто ворог має спроможність відновлювати літаки, має спроможність відновлювати ці склади з боєприпасами і продовжувати удари. Вони просунулись в деяких населених пунктах, ну, тут не йде не мова про стратегічне просування, мова йде про декілька сотень метрів. На жаль, ми вже звикли до таких просувань, і ми з цим, ну, наразі нічого зробити не зможемо, бо ворог зосередив, там, сфокусував величезну кількість боєздатних підрозділів, і весь тиск вони роблять саме на цих напрямках. У нас, ну, наразі, на жаль, не вистачає людей, у нас не вистачає резервів. Артилерія наша, яка є основним засобом вогневого ураження, їй теж не вистачає як стволів, так не вистачає
вистачає боєприпасів. Да, ми зараз отримаємо там черговий пакет допомоги, приурочений до Дня Незалежності України, але все одно нам треба набагато більше цього всього діла. Але наразі немає якогось того, що там ворог прориває там глибоко в наш там оперативний тил, і все виглядає так, що ми їх зупинили на цьому рубежі поблизу Терецька, поблизу Покровська. Чи вдалося? Ну, тут треба моніторити, я думаю, там питання тижня, 10 днів, коли ми зможемо зрозуміти, чи дійсно ця ситуація стабілізувалася, чи ще ні. Прогнози, які лунали про те, що, мовляв, до вересня ситуація стає... може стати зрозумілішою. Я не знаю, що вкладається в ці прогнози, в який бік, що означає зрозумілішою. Тобто більш зрозуміла не означає більш вигідна для українського війська, для України в цілому. Чи ви могли би побудувати ось такий, ну, більш дальній прогноз, тому що там йдеться про вересень, початок жовтня? Ну, по-перше, чому вересень, початок жовтня? Тому що це кінець літньої кампанії Російської Федерації. На жаль, все літо, всю цю літню кампанію, ініціатива була на їхньому боці, ну, за виключенням Курської операції, коли Україна наступала. А так, ініціатива була на боці ворога. Чому це сталося? Декілька факторів. Перший фактор – керовані авіаційні бомби. Великої кількості, приблизно 100 штук на добу, які вони як скидали, так і скидають. Другий фактор – нестача людей. Але це діло виправляється з нашого боку. У нас прийнятий закон про підсилення мобілізації, у нас величезна кількість людей знаходиться в навчальних центрах, там різні цифри називають, яка швидкість навчання, від півтора місяця до двох місяців, але в будь-якому випадку, якщо йде там не про базове, а там про фахове навчання, коли навчають там, скажімо, артилеріста, танкіста там, чи когось там ще, то це питання там до сотні днів. І це означає те, що ці люди потраплять приблизно в вересні безпосередньо військові частини і їх підсилять. І нарешті ті люди, які вже там 2-2,5 роки знаходяться на фронті, вони отримують підмогу, яку вони отримували в недостатніх кількостях. Зброя, яку ми отримуємо від наших союзників. Тут мова йде не тільки там про артилерію, F-16 і все інше. Тут мова йде про бронетехніку, про танки, про бронемашини, про машини розмінування, про вантажівки і так далі. Вони, на жаль, надходять, але надходять не дуже швидко, не так, як ми хочемо, щоб ми їх отримували з тої кількості і в тому темпі. Ну, от, приблизно пару місяців тому, півтора місяці тому, Зеленський казав про те, що у нас 14 бригад не повністю озброєних. Ну, це величезна кількість, ну, це там приблизно там 50-70 тисяч особового складу, які не повністю озброєні, не можуть виконувати всі завдання. Але цей процес виправляється, ми ту зброю отримуємо. Наші союзники заявляють про передачу різних видів зброї великої кількості. Наше власне виробництво працює, ну, наша благодійна організація «Реактивна пошта», ми від наших підопічних отримуємо різні запити, які свідчать про те, що вони отримують нашу українську зброю. Ну, в першу чергу, САУ «Богдана», які дуже потужні, дуже точні, просто суперзброї, так можна назвати. Але це все час. І ця вся ситуація, вона зміниться десь приблизно, ну, почне змінюватися наприкінці вересня, на початку жовтня. І в той самий час у нас в Україні закінчується сезон, почнуться дощі, в той час пересуватися буде дуже важко і почнеться, як його називають в армії, велике зимнє стояння. Ну, тобто, як ніхто не пересувається, ніхто не наступає, ніхто не відступає, якісь дії відбуваються, але якісь великих пересувань не буде. І це дасть нам, ну, таку доволі серйозну передишку. Тобто, ми зможемо відновитися, ми зможемо озброїтись і зможемо говорити про те, що уже наступного сезону, десь з весни 25-го року, ми зможемо щось робити якісне інше. Ну, і крім того, ми отримуємо F-16 до кінця року, там нам називали цифру там до 80 штук, ну, не дуже віриться, я думаю, декілька десятків ми зможемо отримати. У наші повітряні сили заявляли, що F-16 вже приймають участь у бойових діях, в першу чергу це знищення повітряних сил, я думаю, що мова йде про шахеди, про ракети, а вже ближче до кінця року ми зможемо їх використовувати вже для збиття Су-34, ну, тобто тих самих носіїв керованих авіаційних бомб. Тому восени ситуація повинна змінитися. Позиція партнерів, про те, про що напередодні говорив і Володимир Зеленський, і так само Дмитро Кулеба після ось цього великого обстрілу масованого, так, про те, що, ну, фактично Україна потребує наразі двох рішень, тобто значно більше потрібно, але в режимі такому нагальному, в режимі терміновому наголошувалося про щонайменше два. Перше – це розширення використання західної зброї по території Російської Федерації.
Тут зрозуміло. І друге, це збиття російських ракет, дронів з території країн НАТО. Ну, ця історія з Польщею, ми можемо про неї окремо поговорити, про появу там, судячи з усього, російського дрону. Зараз там шукають його, але для того, щоб вже точно сказати, що це є російський дрон. Та? Але разом з тим, ну, я не знаю, чи впливають подібного роду обстріли так змасовані, потужні, небувалі за своєю цинічністю, але ну, давайте по факту, чи вони впливають на рішення партнерів щодо розширення використання зброї? Ну, звісно, так. Будь-який обстріл, ну, давайте згадаємо перший масований обстріл, який стався восени 22-го року. Це було приблизно в жовтні місяці, коли там більше сотні ракет. Після того ми, у нас було так, літо під знаком артилерії, осінь під знаком бронетехніки, а зима у нас була під знаком ППО. Ну, тобто, тоді нам почали поставляти засоби ППО. Там спочатку це була РСТ, потім Петріоти і все інше. Тому кожен такий масований обстріл, він призводить до, ну, я не знаю, як її правильно називати, да, ескалації допомоги від наших союзників, які ми починаємо отримувати якісно інші види зброї. Ми отримуємо, ну, от, якщо згадати, да, там, скажімо, Харківщину, то Харків, після того, як ворог пішов на Харківщину, ми вже, скажімо так, говорили про те, що ми будемо отримувати F-16. Ну, тобто, отакі всі наші удари ворога по нашій інфраструктурі, вони ескалюють допомогу від наших союзників. Я більш ніж впевнений, що результатом цієї також стане якась ескалація. Я сподіваюся, що це буде дозвіл на використання атакамс по військовим об'єктам на території Росії. Тому що якщо б це сталося, ну тоді ми могли вдарити, наприклад, по тому самому аеродрому Балтимор під Воронежем. І тоді мова б йшла про десятки знищених літаків на цьому, да, вибачаюсь, паралельний дзвінок прийшов, то я сподіваюся, що це буде дозвіл на використання далекобійної зброї в першу чергу. Ця друга історія з збиттям російських ракет і дронів з території країн НАТО, так як я вже сказав, та ось ця історія, яка напередодні сталася, коли там з боку Червонограда на територію Польщі найправдоподібніше залетів ось цей дрон. Для протоколу тут, я думаю, важливо теж пояснити, щоб не було якогось там, знаєте, шапкозакидання, треба його знайти, треба його показати і тоді вже вийти з офіційною позицією, сказати, що так, це дрон, це російський, ми його ось тут знайшли і просто даймо час та на це нашим партнерам з Польщі. Разом з тим, чи тут може бути певне просування, чи все ж таки політичний блок, він, ну, блокування має на увазі, політичне блокування, воно не залежить від того, скільки тих дронів вже залетіло на територію ЄС. Тут і про Польщу, і про Румунію можна говорити. Ну, на жаль, тут позиція і Польщі, і, ну, я можна її так назвати, да, умовно, там голова в пісок, да, як Страус робить, тобто сказати, да, це там російський дрон, але цей російський дрон, це випадкова атака, там, ну, тобто вони можуть, знову це там якісь там обіспокоєність, як вони роблять, величезну стурбованість виявити і так далі. Очікувати те, що польські F-16, ну, чи хоча б польські вертольоти, на борту яких встановлені крупнокаліберні кулемети, які будуть літати, ну, хоча б вздовж кордону з Польщею, там, ну, скажімо, над Львовом, і збивати шахеди, навіть такої реакції я наразі не очікую. Ну, тому що всі наші союзники, вони хочуть зробити так, щоб війна була виключно на території України, і в цій війні приймала участь виключно Збройні сили України, не там Польщі, Румунії чи якогось іншого. Тому що з технічної точки зору вони могли зробити ще це рік тому. F-16 у них є, вертольоти у них є, засоби ППО у них є, тобто вони могли б збивати і ракети, вони могли б збивати шахеди. І якби це сталося, ну, це було просто величезна підтримка для України. Але я більш ніж впевнений, що це ні до чого не призведе, навіть коли вони знайдуть там, ну, скажімо, там дрон з надписю «Герань», зроблена в Російській Федерації, ну, будь-якої важкої реакції це не буде з точки зору Польщі в форматі збиття ракет чи дронів на території України. Ну, разом з тим, бачите, якщо говорити про перетинання ось цих червоних ліній для Росії, тут є певний поступ з боку Збройних сил України. Я і про Курську офензиву говорю, і про те, як це вже тепер оцінюють, зокрема, і в Сполучених Штатах Америки.
Американські посадовці кажуть, що мета українського війська в Курській області є потрійною. Перше – це змусити Росію відвести війська зі сходу України. Далі – зруйнувати наратив про поразку на полі бою. І третє – покращити позицію напередодні потенційних мирних переговорів. Ну, одну з цих перерахованих цілей, думаю, навіть нема сенсу коментувати, тому що про це прямо сказали українське політичне і військове керівництво, це створення буферної зони. Та? А щодо двох інших цілей, що б ви сказали, наскільки вони дійсно можуть бути правдивими? Ну, коли ми кажемо про перемовини з Російською Федерацією, всі перемовини Російської Федерації, вони починаються з якихось абсолютно нереалістичних требувань з боку росіян, які вони виставляють у якості основних. Ну, там, наприклад, відвести українські війська з Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської, Сумської, Харківської областей для того, щоб встановити мир. Ну, це для нас означає те, що коли ми відводимо ці війська на цій області, в цій області заходять війська Російської Федерації без будь-якого спротиву з боку України, окапуються на території цих областей, і після того починають наступ далі. Ну, ми всі прекрасно знаємо, чого вартує підпис Росії. Всі вже наїлися цих перемовин, які вже були вже дуже великої кількості, і починаючи з мінських домовленостей і закінчуючи перемовини вже за часів широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну, тому мені здається, що це абсолютно нереально. Про буферну зону ми говорили, да, чому буферна зона? Тому що з великої ймовірності наступ ворога був би наступним в Сумській області після Харківської. Коли вони б сформували резерви, коли б у них вивільнилися якісь війська, вони б почали наступати на Сумську область. Ну, там загрози такої прямо зараз не було, але ми унеможливили навіть появу такої загрози. Так, а третє у нас було... Щодо переговорних позицій, ну і зруйнування ось цього міфу про те, що, мовляв, ну скажімо, Росію неможливо перемогти на полі бою і так далі. Тобто тут радше така міфотворча, а я би інакше сказав, пропагандистська історія. Ось це третє. Пропагандистська вона дуже важлива. Ну тому що в очах росіян Путін це такий гарант безпеки. Поки Путін у нас, ну поки Брежнєв у нас, поки Сталін у нас, ну їх завжди так, поки ця людина, значить, на троні знаходиться, поки у нас мир, стабільність, красота, порядок і так далі. А тут виявилося, що Україна, яка в очах росіян, вона дуже слабка, яка воює виключно там якісь найманці НАТО воюють, там хтось там ще воює. От виявилося, що Україна може зайти і відкусити половину Курської області, там, де знаходиться атомна електростанція, там знаходиться купа військових об'єктів. І Росія цього протипоставити нічого не може, бо у них теж такий є наратив дуже цікавий, що у нас там десь схована якась секретна зброя, ми зараз як станемо і як жахнемо. Але це чомусь не сталося. Нічого не дістали, нічого не жахнули. І населення, яке там знаходиться і на окупованих територіях, і тимчасово мирних територіях Росії, вони просто в шоці від того, що відбувається. І пропагандистам треба знову якось змінювати свої наративи, казати про що там, що відбулося і як цю ситуацію їм відбілювати, скажімо так. Ну, але бачите, тут теж цікаво, тому що фактично після початку цієї Курської офензиви з'явилася реакція, яка нібито й не була синхронізована, але ми з різних столиць почули абсолютно подібні оцінки та подібні викладки щодо того, що відбувається в Курській області, про законність цілей, про міжнародну законність діяльності українського війська, поза як триває війна. Ось цей такий синхронний голос, про що він свідчить? Буквально хвилина. Ну, він свідчить про те, що ми не робимо абсолютно нічого незаконного. Він свідчить про підтримку Збройних сил України. І саме головне, що навіть Німеччина, яка відносно, холодно ставиться, зазвичай холодно коментує ситуацію, тут вони сказали, що треба підсилити допомогу Україні, передати їм танки «Леопард-2». Тобто від України ніхто цього не очікував, більш ніж впевнений, що це не було синхронізовано з усіма нашими союзниками, але факт є факт. Підтримка є і підтримка буде продовжуватися. Ну, я пропоную цим резюмувати. Дякую вам за розмову. Павло Нарожний, нагадаю, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт з нами на прямому зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.